Я хочу сказати, почну з того свою розмову, що ми особисто і наша політична сила «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не голосувала за цей уряд. Уряд Гройсмана, так і за попередній уряд Яценюка. Розуміючи, що, до речі, вони зараз один одного дуже люблять хвалити, ви замітили останнім часом, що Яценюк називає найкращий прем'єр Гройсман, і Гройсман постійно дякує Яценюку. Виглядає те, що дійсно повністю домовилися, і тандем якби відбувся. І я би хотів сказати, давайте почнемо з того, з які основні досягнення цього уряду, бо звіту ми ще не отримали, і в парламенті на руках ми його теж не розглядали. І сьогодні виступ прем'єр-міністра, це тільки був виступ його з трибуни, це не звіт. Це день вопросів і відповідей правительства. Так, ми подивитися на перші кроки, то згадайте, саме ключове перше рішення уряду Гройсмана було це підняття ціни на газ в декілька разів, майже до 7 тисяч гривень. І сьогодні дійсно в Україні, яка є газовою країною, яка видобуває 20 мільярдів газу, має найбільшу ціну порівняно і в Європі, в тому числі і в Польщі, і вдвічі більше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Це перше питання. Друге питання щодо показників, які сьогодні ви обговорювали. Насправді цифри трошки відрізняються. Чиновникам Нафтогазу треба ж якось цю зарплату в 13 разів повищати. Ну, звісно, так. Чому тоді вона не має самої дорогої по 8 мільйонів собі заробітну плату призначити, я розумію. Для цього потрібно і піднімати. Але що з цього виграла держава і в народ? Я хочу сказати, давайте говорити по цифрах. По цифрах є дуже багато суперечливих показників. Та ж сама Рахункова палата, коли звітувала, була в парламенті, називала не 2,3 різди, а 0,8. Міжнародні відмінення давали 1,5 ВВП. Але це враховуючи те, що два попередні роки були стрімке падіння. Тобто буквально навіть при зупиненні падіння це вже показує якийсь зріст. Це раз. Щодо заможності людей, ну це офіційні дані ООН, 60% українців за межою бідності, які менше 5 доларів в день заробляють. Оце є показник. Це Ернст & Янг, який прозвітував, що у нас найбільший рівень корупції в Європі. Це теж один із показників влади, коаліції і уряду. Перше місце по корупції. Тому давайте говорити об'єктивно. Реформи, які відбулися за цей рік. А я не знаю жодної реформи, крім дійсно ухвалення таких законів корупційних, як вчора проголосували за ринок електроенергії, за закон про електроенергію, який повністю лобіює інтереси олігархів, Ахметова, Григоришина, Суркіса і так далі, які на цьому будуть тепер наживатися, створили там інститут посередників, які будуть різною ціною продавати електроенергію. Оце є досягнення. А може відбулася пенсійна реформа? Ні. А може відбулася судова реформа? Ні. А може там податкова реформа відбулася, яку обіцяв Гройсман? Ні, не відбулося. Так давайте говорити, яка? Медична реформа? Теж не відбулося. Тільки зараз ми чуємо заяви, що в цьому році будуть реформи. І які реформи? Ті реформи, нібито, які від нас вимагає МВФ. Продати землю, продати стратегічні підприємства, які ще залишилися некрадені і так далі. Тому реформ немає. А за год не слишком ли большой план? Я, конечно, понимаю, что вы хотите сказать, что мы хотелось бы увидеть хотя бы результат хоть какой-то, да? Но немного ли требовать за год работы? Я вважаю, так, можливо, за рік не можна все встигнути зробити. Але коли економіка більше 50% перебуває в тіні, і там і залишилося, і не зроблені ключові кроки, в тому числі з податковою поліцією, не поставлено питання, залишилося в підвішеному стані, розуміється те, що нема системних змін. Хоча б були б напрацювання. Де напрацювання? Я за цей рік побачив, що повністю бездіяльність уряду в тому, що ініціативи уряд не проявляв. Практично ми розглядали в парламенті законопроекти, розроблені самими депутатами. А від уряду майже законопроектів нам не поступало, тому що реально ініціативи уряду немає. І от оця бездіяльність... Ти що продати? Приватизація госпідприємства, ваше відношення. Дивіться, я погоджуюсь тут з тим, що треба приватизовувати на прозорих конкурсах не стратегічні об'єкти. Да? Перелік цих об'єктів – це дискусія, але конкурс має бути прозорий і ціна має бути нормальна. Але, на жаль, от пан Саєнко пішов, він сказав про те, що дві найбільші проблеми, одна з них – це корупція. Ну так коаліція ж не існуюча, вона сама продукує цю корупцію. Да? Коли не вистачає голосів, що дається? Віддається якесь підприємство, віддається якісь преференції, голосуються зміни до бюджетного кодексу, до податкового кодексу, для опозиційного блоку, для пана Ахметова, для ще якихось олігархів, для Волі народу, для Відродження, які голосують зараз коаліцію. Вони не безкоштовно голосують. Оце величезна державна корупція, і це найбільша проблема. І це проблема і президента, і неіснуючої коаліції, і пана Гройсмана. А я хочу сказати, що от за цією політичною дискусією ми знову забули, навіщо взагалі має працювати Кабмін. Ну, колеги, Кабмін має працювати не для того, щоб щось прозвітувати для галочки, для нас потім, або для МВФ. Для того, щоб люди відчули хоч трошки зростання свого життя.
І неможливо переконати людей, що у них покращилося життя, коли ну, у них немає грошей, а коли згорає фактично гривня, коли ціни збільшилися, це знову ж таки Світовий банк говорить, на 20% збільшилися ціни в середньому, при тому, що в 2015-му було лише 12% збільшення цін. І ціни мали впасти, тому що у нас Росія, наприклад, робить якісь санкції, да, і у нас надлежок продукції конкретної є в Україні, ціни мали впадати. І я б хотіла зробити таку річ цікаву. Я насправді погоджуюсь з паном Саєнком. Він сказав, що найбільша проблема – це корупція, і тут я погоджуюсь. Друга найбільша проблема, він сказав, це популізм. І тут, що цікаво, колеги, популізм – це не критика конкретного міністерства і не критика неправильної економічної політики, особливо, якщо ми чітко розуміємо, в чому ця критика. Популізм – це сказати, що єдина успішна реформа – це на 40% підняти тарифи, що треба продати всю землю за безцінок, продати всі підприємства за безцінок, і що винуватий у всьому насправді Путін і війна. Оце найбільший популізм, колеги, і на це не можна вестися. Спасибо. Давайте ітоги Кабміна Гройсмана. Да. А, вот, Кабмін отдельно, Гройсман отдельно. Знаете, главную заслугу? Да. Да, скажу почему. Потому что урядование, уряд, это более широкое понятие, да, как управление. А если бы, понимаете, это же не европейский Кабмин, который опирается там, на свое большинство в парламенте, и у него руки не связаны. Он делает то, вот, у него программа есть, он и делает. Тогда я понимаю, что Кабмин Гройсмана, мы даем полную оценку Кабмину Гройсмана. А теперь надо делать все-таки оценку разную. Кабмину, который лепился. Так, дальше. Субъектам урядування, суб'єктам реформ, или антиреформ, или антинародних реформ. Потому что субъектами вообще-то управления в Украине являются Кабмин из разных вот этих слепленных кусков и квот, Гройсман, заслуга которого, знаете, в чем состоит? Он устоял за год. Он показал, что он не слабый политик. У него нет в парламенте фракции, даже депутатской группы какой-нибудь такой маленькой. Так? А он остался за год. И даже на отчет не вынесли. Это тоже заслуга, как политического тактика. Угу. Так? Значит, у него как политического тактика есть будущее. Не знаю, как стратегия, но будущее есть тактики. И может остаться еще на год. Если он будет так дальше умело маневрировать, лавировать среди этих всех групп влияния, которые сегодня есть в парламенте и вне парламента. Дальше иду по списку, кто у нас субъект урядования. Что, администрация президента не субъект урядования, извините меня. Президент законы подписывает, подает законы, влияет на парламент и дальше. И дальше еще есть субъект внешнего управления или внешний субъект реформы, это наши западные партнеры, Международный валютный фонд. Поэтому все успехи, которые есть в экономике, хотя их очень мало, надо приписать всем этим субъектам. И персонально, так скажем, лично, к примеру, Гройсман, главная заслуга которой, еще раз повторяю, в том, что он устоял за этот год, и может еще один год быть, и более сильным премьером, уже у него может и группа быть, и политические группы влияния, не теневые, а такие уже более, так скажем так, открытые. Дальше, это Международный валютный фонд, который нас загоняет все больше и больше в долговые ловушки, и в непонятно какие реформы. Начиная от реформы энергорынка, так, она может быть хорошая для кого-то, но вы посмотрите вообще, что там. Земельная реформа, пенсионная реформа. И, кстати, единственная претензия к Кабмину, что у него не хватает уровня компетентности отстоять национальные интересы Украины в переговорах с Международным валютным фондом. Кому вот очень интересно, почитайте книгу воспоминаний Гжегоша Колодка. Как он постоянно воевал с Бальцеровичем, так называемым реформатором. Договорились внутри, Бальцерович поехал в Вашингтон, Международный валютный фонд, приезжает совсем другими рецептами. И Колодко писал, что можно было лучшая позиция стоять в Польше. Посудостроению, например, это индустриальный комплекс. У нас тоже такие проблемы есть. Так? По другим индустриальным отраслям. Вот, поэтому здесь, мне кажется, вот надо более быть компетентными, отстаивать интересы. Я только скажу вот уровень компетентности. Когда премьер вслед за своим министром социальной политики говорит о том, что пенсионная реформа должна быть справедлива, это значит, когда пенсии выполняются в зависимости только от трудового стажа, это неправильно. Потому что есть солидарный уровень, знаете, для чего он платится? Для того, чтобы общество было солидарно, чтобы не бросать стариков, чтобы криминала не было меньше. Потому что иногда надо платить людям пенсии на каком-то уровне, вне зависимости от трудового стажа, чтобы это население не просто было населением, которое подыхает, чтобы оно было обществом, понимаете, солидарным обществом. Поэтому вот эта трехуровневая система, она есть на Западе. И более того, если вы хотите отказаться от солидарной системы и сделать ставку только вот эту накопительную часть, там, обязательную или добровольную, то для этого должна быть другая финансовая система, банковская система, чтобы деньги не сгорали в трастах, как это было в 90-е годы, в разных лавочках банковских. Угу. Поэтому еще задача перед Кабмином, я забыл еще одного субъекта
так сказать, урядование, это Национальный банк Украины, но это отдельная тема. Должна быть стабильная банковская система, стабильная национальная валюта, и тогда люди будут хранить деньги. Не в долларах под подушками, а в гривнах, в банковской системе. Ну, а это понятно. Дивіться, я не вірю в історію парламентських виборів, буквально, ну, я думаю, що у вас вже будуть, ви вже 4 роки кажете, що будуть. Але тим не менш, хотів би відреагувати на декілька попередніх зауважень колег. Дуже чудово, що ми говоримо про рейтинги. Рейтинги, ну, по-перше, вони йдуть за підсумком минулого року, по-другому, чудово, що ви читаєте рейтинги. Пане Михайло, не знаєте, що 14 лютого звіт в парламенті, і всі могли їх ознайомитися, треба було почитати, тому я не розумію, чому ви не знайшли цей звіт, він є на сайті Верховної Ради. Що зробив уряд Гройсмана, що дуже важливо? Перше, це уряд, який дійсно дбає про людину. Подивіться, що відбулося за 16 рік. Ми говоримо всі про людей, бо це головне завдання уряду. 50% зростання заробітних плат по вчителям. 30% зростання заробітних плат по медичному персоналу. Вдвічі зросла мінімальна заробітна плата. Подивіться по ініціативам по медичній сфері. Кардіоцентр. Україна на першому місці по смертності по серцево-судинним захворюванням. Дивіться, що пропонує уряд. Кардіоцентри в ключових містах, областях. Програми реімбурсації, де люди можуть отримати безкоштовно за державний кошт цілий набір ліків, серцево-судинні захворювання, астма, діабет другого рівня. Дивіться, що пропонується по економічній політиці. 16-й рік заклав основу для чого? Збільшення фонду регіонального розвитку 9 мільярдів для того, щоб розвивати місцеву інфраструктуру. Фонд енергоефективності. Програмка підтримки аграріїв, виробництва вітчизняної техніки по аграрному комплексу. Початок реформ в сфері медицини і охорони здоров'я. Затверджені дві ключові концепції. Хтось не хоче якісну медицину, якісну школу отримати. Хто сьогодні задоволений медичною політикою, хто сьогодні задоволений рівнем якості надання медичних послуг. Тому не можна говорити про ці речі. Мені здається, що сьогодні головна загроза для реформ – це перше – це популізм, і друга – це корупція. Дивіться, що робить уряд в сфері корупції. Попри шалений тиск, запущена система електронного декларування. Проблеми були, ніхто не хотів. Запущена. Система Прозоро почала діяти і на центральному, і місцевому рівні з 1 серпня. 8 мільярдів економії по системі Прозоро. Александр, ну, система декларирования, я не соглашусь вот сейчас, система декларирования запущена, а система проверки не запущена электронных деклараций. Тричи. Понимаете, и от того, что заполняются эти, высоту эти декларации с миллионами, никто не наказывает. Никто не хотел запуска системы декларирования. Система декларирования запущена и затверджений порядок проверки декларации. И поверьте мне, саботаж відчувається дуже часто. Наприклад, ми запускали систему прозорого відшкодування ПДВ. Єдиний реєстр, онлайн-система з 1 квітня. То зламають, то ключі, то щось сервером, то виключили світло. Система з 1 квітня запрацювала. І такі конкретні ініціативи, серйозні структурні ініціативи, вони дійсно позбавляють, і ми ліквідуємо таке ганебне явище, як корупція в тих чи інших сферах. Митниця. За тиждень зібрали, коли група відряджена поїхала в Одеську область, за тиждень зібрали місячний плат. За один день 300 мільйонів гривень. Тиждень, місячний план по митниці, резерв. Ну, це одна таможня, і це при наличі проверяючих про популізм, про рейтинги. І на митницю діяли, провіряли, це все були разові акції. Тому можна дуже багато говорити, але кожна людина відчула. 3,5 мільйони людей, майже 4, отримали вдвічі більшу заробітну плату. І скільки? Фізично. 3200 отримала. Інфляції. 3200. Подивіться на інфляцію. Подивіться на інфляцію. 50% по вчителям. Та ви подивіться, яка інфляція зросла. Який уряд піднявся зробив? А скільки зросли тарифи? А скільки зросли? Комунальні платежі. А комунальні платежі зросли? Це була ринкова система на газ, яка поборола корупцію на газ. Ну, я думаю, що насправді плюсів досить багато. Вони, найперше, про що можна сказати, ми абсолютно спокійно і в повній мірі виконали бюджет 2016 року. Ми завершили рік без якихось надзвичайних подій, без великих занепокоєнь, тобто абсолютно стабільно. Щомісяця бюджет поповнювався, виконувались всі видатки, видатки були проведені. Місцеві бюджети показали надзвичайно великий плюс в 2016 році, і вже зараз ми можемо сказати, що перші три місяці 2017 року знову показали великий плюс. Ми додаткові надходження до бюджетів
склали близько 45 мільярдів. Це більше, ніж на 35%, ніж в минулому році. Всі видатки фінансуються. Ми, я думаю, вже кожен в цій залі і наші глядачі скажуть, давно не чуємо питань, будуть профінансовані пенсії, не будуть профінансовані. Абсолютно спокійно країна живе і робить ті зміни, які вже тепер треба робити довгострокові. Тому плюсів надзвичайно багато. Вони, можливо, не глобальні якісь і невеличкі, але це так, як повинен працювати уряд. Скажімо, своєю деякою непомітністю в тих речах, які просто робляться, і країна нормально рухається вперед.